ми бачимо, що надіслали в гарному стані дитячі речі на дуже маленьких, новеньких громадян України. Прийшли ще десь 4 палети отаких вівсяних каш швидкого приготування, які підуть військовим на лінію фронту, які можуть собі самі запарити або приготувати. Ми отримали такі нові ковдри. Це дуже такий популярний товар, до нас завжди приходять переселенці та просять ковдри якісь чи щось, постільну білизну. До нас щодня приходить близько 200-300 сімей. Оці медикаменти ми вже завантажили в цю машину, повна машина. І зараз вони відправляються на один з медзакладів міста Дніпра. Ці знеболюючі підуть в основному для лікарень. Це дуже важливо, тому що наразі багато людей просять ліки. Ми дуже вдячні за те, що от буквально вчора прийняли вантаж від фонду Help Heroes of Ukraine у кількості 21 тонни. Палети з дитячими наборами, з засобами особистої гігієни, з медикаментами, ковдрами теплими, тобто всіми необхідними речами, які ми можемо роздавати вимушеним переселенцям з гарячих точок України, а також постраждалим. Але нещодавно від підриву Каховської АЕС. Поменшили кількість меценатів, донорів. Тому за таку дуже велику, дуже необхідну допомогу ми вдячні фонду Help Heroes of Ukraine. Вони дійсно рятують.